І перший такий підхід – це є підхід, насправді, такий трохи бухгалтерський. Тобто це питання, чи міністерство і ми, наш фонд розвитку системи освіти, є в стані ці гроші дійсно роздати. Бо якщо ми гроші роздаємо, а потім нам грантоутримувачі ці гроші повертають по різним причинам, ми теж аналізуємо, чому вони повертають. Бо часом буває менше кількість учасників, і вони теж повертають. Часом програма змінюється. І скажімо чесно, що нас завжди дуже болить, коли ми повертаємо назад гроші Міністерству освіти Польщі або Європейську комісію, бо ми б хотіли би, щоб всі ті гроші, які нам передають на гранти, ми хотіли б їх роздати і не мати нічого назад, щоб передавати. Це такий перший критерій. Другий критерій, такий знову ж таки бухгалтерський, це кількість заявок. До речі, цього року ми отримали 258 заявок з польської сторони. Тобто це були польські організації подавали заявки, але вони подавали від імені партнерів із польської, з української сторони. І уявіть собі, що 50 заявок не пройшло формальної оцінки. Часом це буває відсутність якоїсь печатки, часом відсутність підписі якоїсь людини. І, чесно кажучи, нас теж дуже болить, коли це досить багато. Тобто 258 заявок було подано, 50 не пройшло формальної оцінки, тобто вони просто перевірялися там формально, чи є підпис людини, чи є печатка, яка потрібна, дата правильна і так далі. І вони просто, якщо щось не так, на жаль, ми їх не могли пускати далі. Я знаю, і нас це теж болить, бо ми знаємо, що люди інвестували свій час, енергію, контакти, і насправді через якусь дурницю проєкт не проходить. Тому для нас ми теж це звітуємо, який процент, ну що ми робимо інформаційні зустрічі. Тобто ми завжди, коли у нас є конкурс грантів, ми зустрічаємося з організаціями, які зацікавлені подавати заявки, і ми їм кажемо, друзі, звертайте увагу на це і це. Це теж у нас заявки подаються онлайн. До речі, система онлайн дуже допомагає, бо по українській стороні в Міністерстві молоді і спорту на жаль, заявки подаються ще таким старим методом, тобто поштою. І пошту, коли ви подаєте, насправді в конверт запакували, вислали, і ви вже не маєте впливу. Коли ви робите це онлайн, це дійсно допомагає, бо це ви можете писати заявку, мати робочу копію, потім повертатися, поправляти. Тобто це дійсно процес, він є більш легше і можна ці помилки поправляти. І та ж система онлайн, вона часом певні помилки не допускає. Скажімо, хтось хоче написати неправильну кількість учасників, бо, скажімо, в польсько-українських платіжних обмінах у нас є максимальна кількість учасників 40 людей. Якщо хтось запише 41, то програма просто йому не пустить. Якщо ви написали 41 покладе в конверт, це вже пішло поштою, і це вже так, що це теж такий нюанс. І це... Але це бухгалтерія. Бо потім насправді ми читаємо ці заявки, коли ми вже пішли формальну оцінку. І очевидно, кожна програма грантова вона має моніторинг і вона має евалюацію. Тобто моніторинг це коли під час реалізації проєктів принаймні 10% проєктів ми пробуємо відвідати. Тобто ми хочемо побачити, як це проходить, хто приїжджає, які ефекти. І це один такий елемент, а другий – це евалюація, це коли вже після закінчення конкурсу, після реалізації проєктів, ми теж дивимося, а що було зроблено, які результати. І коли ви подаєте заявку, то у вас дуже часто в анкетах, заявках на грант є такий пункт, який може називатися, скажімо, таким чином – розповсюдження і використання результатів проєкту. Це англійською мовою часом звучить як «dissemination and exploitation of the results». Тобто ви маєте ці результати розповсюджувати і їх використовувати. Слово «використовувати» воно дуже часто має такі негативні значення, що я когось використовую. А ми кажемо, що навпаки, треба використовувати. Так само і наші міжлюдські контакти. От сьогодні ми на форумі сидимо з вами, знайомимося, після форуму ви використовуєте ці зв'язки. Тобто ви знаєте, що був такий Андрій з Варшави, я його використаю, я до нього напишу, що запитаю. І це є дуже добре використання. І тому ми заохочуємо наших грантоотримувачів, щоб вони теж використовували ефекти своїх проєктів, щоб це щось було таке, що залишається. І на це ми дуже часто звертаємо увагу, і дуже часто теж організації, на жаль, вони роблять таку помилку, що коли вони описують заходи, які мають бути використанням і розповсюдженням результатів, а насправді це є промоція. Тобто різниця по промоції, це пропаганда, це коли, припустимо, є якийсь молодіжний обмін, і цей молодіжний обмін в кінці має якийсь концерт. Там молодь грає в якийсь концерт, спільно творить якусь музику. І коли вони роблять плакати, щоб поінформувати місцеву громаду, що буде концерт, це є промоція. А коли вони видають компакт після цього, що роблять якісь фільми на Ютубі, це вже є розповсюдження. І це теж дуже часто помилка, яку роблять, на жаль, наші організації, які подають заявки, і на це теж треба звертати увагу. Ще один такий важливий момент – це інклюзивність. Дуже часто програми, і програма польсько-українська молодіжних обмінів, програма Європейського Союзу ставить інклюзивність на дуже високий рівень пріоритетності. Тобто, насправді, от скажу вам приклад. У 2012-2016 році Європейська комісія створила так зване молодіжне вікно східного партнерства – Eastern Partnership Youth Fund. Вперше організація з України і з інших країн східного партнерства отримали можливість подавати самі заявку від імені партнерів до Брюсселі
щоб отримувати гранти. Сума була насправді величезна, бо це, скажу так, коли ми консультували, ми мріяли, що нам дадуть 6 мільйонів євро на 2 роки, це вже багато, на 6 країн. Дали 32,5 мільйонів євро. Ну і перше було побоювання, чи ми ці гроші роздамо. Роздали. Роздали, причому, що навіть великі країни, як Білорусь, де неможливо майже отримати грант, бо уявіть собі, що скільки організацій з Білорусі реалізувало гранти в рамках цього вікна за 2 роки? 10. Одна. Одна організація, Асоціація клубів ЮНЕСКО, які зв'язані з ООН, їм вдалося зареєструвати в Міністерстві економіки цей грант. А так, процедура дуже складна. До речі, зараз в Азербайджані теж процедура є така сама, як в Білорусі. Тобто Азербайджан, Білорусі не зможуть реалізувати такі програми. У нас лише 4 країни. Але потім був пріоритет. Програма була направлена на певні пріоритетні групи. Тобто кожен донор ставить свої пріоритети. Тут була група, це є сільська молодь і молодь, яка проживає в так званих депресивних міських районах, тобто складних соціально-економічних ситуацій. І уявіть собі, скільки організацій сільської місцевості мали можливість реалізувати за ці 2 роки, за ці 32 мільйони євро проекти, як ви думаєте? Нуль. Тобто, з однієї сторони, ну, молодці, гроші роздали, а коли ми аналізуємо ефекти, то ясно, що молодь з сіл була задіяна. Тобто, часом організації з міст теж роблять проєкти для сільської молоді, це теж треба брати до уваги. Але коли ми говоримо безпосередньо про задіяння молодіжних організацій з сільських місцевостей, цього нам не вдалося зреалізувати. Тобто, це теж донор робить аналіз, і потім думає, чому. Ну, зокрема, тут був висновок такий, що міжнародна співпраця у нас таки складна, вимагає певного досвіду, вимагає теж певних знань. І для, може, менших організацій з менших місцевостей, з малих містечок, сіл, ну, складно входити одразу на місце, на міжнародний рівень, тобто їм треба краще робити щось на рівні спершу локальному, а потім вже проходити на міжнародний. Тому ми теж, зокрема, зараз є програма EU4Youth, програма, яка діє, власне, у 2017-2018 році, ще в липні буде один термін подачі заявок, де теж організації з України можуть давати заявки на гранти по розвитку молодіжної участі, зокрема у розвитку підприємництва молодіжного та волонтерства. І тут ми надіємося, що ці проекти можуть бути теж такого локального характеру, тому що ми надіємося, що кількість організацій з малих міст, з сіл буде більшою. Ну, зараз я зараз задав про географію. Географія теж дуже важлива. Коли ми бачимо, які в нас заявки, ми теж дивимося, з яких регіонів. Тобто ми аналізуємо регіони Польщі. В Польщі є 16 воєводств, і ми дивимося, які воєводства є активні, а які є неактивні. Чому не, якщо не активні, то ми тоді ми думаємо, чому не активні, ми їдемо. Зрештою, у нас проблема, що, зокрема, в Польсько-Українській раді молодіжних обмінів 90% організацій з української сторони – це організації Західної України. Тобто організації зі Східної, Південної, Центральної України, вони в значно меншій мірі задіяні. Що, насправді, шкода, бо організації Західної України, вони і так до Польщі частіше їздять, мають контакт, тобто для них це не є аж наскільки може вартісний досвід. А для організації, я думаю, з інших районів це було б цікавіше, і для нас, і для Міністерства молоді і спорту, це теж пріоритет, щоб заохочувати організації з інших регіонів. Так що це теж критерій успіху. Які організації, з яких вони цільових груп і з яких вони теж регіонів даної країни. Ну і якщо ми говоримо про інклюзивність, то теж. Це є дві групи інклюзивні, які для нас є пріоритетні. Це є група молоді з інвалідністю, інвалідність фізична і інтелектуальна, або молодь з меншими можливостями, це має менший доступ до інформації. Ну, це знову ж таки сільська молодь, або молодь, яка зростає в Україні, це IDP, внутрішні переселенці. І ця група є пріоритетною, і тому, коли ви подаєте заявку, то окрім того, ну, знову ж таки, часом люди пишуть, наша організація є в селі, відповідно, вся молодь в нашому селі – це молодь з меншими можливостями. І це поганий опис, бо ми очікуємо, що ви писати індивідуально, бо насправді в селі є і багаті люди, і бідні люди, тобто ну, село – це не є однорідна маса. І, відповідно, при описі вашої цільової групи з меншими можливостями, будь ласка, дійсно звертайте увагу, яка це цільова група. Для нас теж є критерій ефективності, що буде у вас дві людини з інвалідністю, дві людини з проблемами соціально-економічними, і зрештою тоді ви можете теж позвати ваш бюджет на додаткових коштах. Що ці критерії змістовного характеру, в першу чергу, власне, зв'язані із інклюзивністю, а також з розповсюдженням і поширенням результатів, є дуже ключовими при оцінці успішності ваших проєктів.